Анджеліна Джолі на стикові в Львові. А вона без мами? Вона з мамою. Зараз проплачу, що Very complicated this time. Дуже важко. With their emotion, but I know it also takes a toll on all of you. І ви віддаєте багато з себе зсередині, щоб допомогти людям з їх емоціями.